Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. У Визирській сільраді відбулося позачергове засідання виконкому. Було розглянуто 9 питань щодо охорони здоров'я, надання адміністративних послуг, освіти, опіки над неповнолітніми та надання матеріальної допомоги. Засідання виконкому Визирської сільради почалося з привітання її секретаря Івана Ососколо з днем народження, яке Іван Андрійович відсвяткував 15 листопада. Потім члени виконкому затвердили персональний склад комісії для проведення конкурсу на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради». Іван Ососколо нагадав, рішення про створення цього комунального підприємства депутати сільради прийняли на сесії 13 жовтня 2020 року. І пов'язано воно, між іншим, з проведенням реорганізації районів. Сьогодні всі медичні установи Визирської ОТГ знаходяться на балансі районного центру ПМСД. Проте фінансуються вони коштом Визирської сільради. Їх фінансували через районний центр. Буде той районний центр? Не буде. Сьогодні ніхто не може сказати. Члени виконкому також розглянули інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, що будуть надаватися ЦНАПом Визирської сільради після його офіційного відкриття, яке планується найближчим часом. Керівник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова винесла на розгляд виконкому положення про проведення в Визирській ОТГ фестивалю педагогічної майстерності «З любов'ю до дітей», який включатиме конкурс «Вчитель року». Кращого педагога громади обиратимуть за підсумками 3 завдань. Завдання 1, яке носить назву «Педагогічний портрет», «Хто я», «Які стежки привели мене до школи». Суто такий професійний конкурс. І другий конкурс – це ситуаційне завдання, яке включає також компетентність вчителя, здорові підготовлені відділом освіти і роздані учасникам вже безпосередньо при конкурсі. І третє завдання – домашнє завдання учасників, де вони розкривають себе як особистості. На виконкомі Визирської сільради було розглянуто питання надання пільг жителям громади на безкоштовне отримання періодичних видань. Так само були затверджені списки жителів громади, яким буде надана матеріальна допомога до Дня людей з інвалідністю. По закінченню засідання секретар Визирської сільради Іван Ососколо подякував усім членам виконкому за плідну роботу протягом періоду їх повноважень. Наступний склад виконкому Визирської ОТГ буде затверджено вже новим складом депутатського корпусу на найближчій сесії Визирської сільради. У першотравневому НВК пройшов 3-й етап конкурсу «Учителі року», в якому взяла участь викладач цього навчального закладу з трудового навчання Ольга Небога. За перебігом подій спостерігала знімальна група ТІС-ТВ. Як ми повідомляли раніше, вчителька першотравневого НВК Ольга Небога запропонувала свою кандидатуру до участі в конкурсі «Учитель року», перші етапи якого пройшли нещодавно. І ось наразі 3-й тур – зональний, розповідає заступник директора з виховної роботи першотравневого НВК, член журі конкурсу «Учитель року» Наталія Кириченко. Це був зональний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року» з номінації «Трудове навчання». 16 числа було відкриття конкурсу, а також конкурсантки проходили етап такий як тестування. Цей етап перевіряв їхні знання матеріалу, знання професії, знання педагогічної, психологічної підготовки. Якщо на попередньому етапі визначалися бали, то далі проводився майстер-клас, де учасники демонстрували свої вміння та напрацювання. Він проходив у форматі ярмарки педагогічних ідей. Сьогоднішній етап, визначальний етап – це саме, власне, дистанційний урок, де вранці було зроблено жеребкування за тим, хто перший, хто другий, хто третій, а потім за 4 години до проведення уроку вони отримували свою тему.
Учасниця конкурсу «Учитель року» від першотравневого НВК Ольга Небога провела дистанційний урок, де у ролі учнів виступили члени журі цього конкурсу. Вона презентувала відео, привітала глядачів по той бік екрану, оголосила тему «Малярні роботи у побуті власними руками» та почала цікаву розповідь. Для Ольги Небога це був дуже яскравий та зворушливий досвід. Сьогодні я була більш зібрана, більш, скажімо так, уже маючи, хоч у мене маленький стаж, але більш маючи досвід повністю за плечами і як мами, і як викладача, так, я все це використовувала в своїй трудовій діяльності. Я все це використовувала під час уроку і не знаю, що вийшло. Побачимо результати. А відчуття мої, ну, скажімо так, це було дуже насичено емоційно і жваво. Керівництво першотравневої школи дуже пишається своїми працівниками за те, що вони такі ініціативні. Про конкурсантку Ольгу Небогу розповідає директор школи Тетяна Казак. Я горжуся, що я працюю в навчальному закладі іменно в першотравневому і є керівником цього навчального закладу, тому що тут працюють творчі вчителі. Вчителі, які готуються до кожного уроку і підходять з великою творчістю. Це показано і на результатах учнів, які ми маємо, і те, що до нашого навчального закладу під'їжджають учні навчатися з уже інших ОТГ і інших населених пунктів, які не входять в нашу громаду. Тетяна Казак виказала велике сподівання на те, що Ольга Небога отримає гідне місце у цих перегонах та побажала їй найкращих оцінок в конкурсі вчителів. Успіх будь-якої громади залежить не лише від економічної складової. Велике значення має також соціальна політика та ставлення до тих верств населення, що потребують особливої уваги. В даному матеріалі мова піде про Визирську об'єднану територіальну громаду. Тут піклуються про тих, хто опинився в скрутному становищі. У селі Любопіль, що входить до складу Визирської ОТГ, з часу повноцінного приєднання до спроможної громади пройшло не так багато часу. Проте зміни тут вже відчутні. Окрім втілення у життя масштабних для села інфраструктурних проєктів, як то монтаж вуличного освітлення, ремонт будинку культури та будівля центральної площі поруч нього, а також завершення будівництва довгоочікуваної дороги у село від Новомиколаївської траси, в селі системно приділяється увага багатодітним родинам. Працівники центру надання соціальних послуг Визирської сільради регулярно відвідують такі сім'ї. Звісно, не з порожніми руками. У співпраці з благодійним фондом імені Олексія Ставніцера цього разу вони завітали до родини Нікітіних. Як справи? Як зараз? Навчання? Проходить? Розповідає Інна Білаш, фахівець соціальної служби. У нас на обліку стоїть складні життєві обставини, сім'я Нікітіних. Вони ще в нас багатодітні і у них на вихованні дитина з інвалідністю. Сім'я на даний момент молодці, вони дружні, зміни йдуть на краще. Старшому хлопчику з документами вже допомогли. На даний момент вже в нього є паспорт. Всього у родині Нікітіних шестеро дітей. 6 років тому сім'я переїхала у Любопіль Зананівського району. Спочатку жили на вулиці Ставковій, далі переїхали у власно придбаний будинок. Зараз соціальні служби допомагають їм з оформленням документів. Я дружина і, виходить, 6 дітей. 2 дочки і 4 сини. Діти всі вчаться, тільки 2 ще не вчаться менше. Як розказав Сергій, у маленької донечки Богдани хвороба вовча паща, тобто відсутнє небо у роті. Допомогти може операція, на яку родина збирає потроху гроші. Ще потрібно близько 1500 євро. Стас, один з хлопчиків, захоплюється спортом. Що ти любиш в житті? Легку атлетику. Ти займаєшся скільки років вже спортом? 3. Через свою природну скромність Стас розповів вже не на камеру, що має багато нагород з різних змагань. Дітей з цієї родини люблять та поважають односельці. Директор Центру надання соціальних послуг Визирської сільради Лариса Хараїм розповіла, як будується робота її установи. Є у нас звернення, телефонні дзвінки, є приходять люди, і сусіди, і говорять багатодітні сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, і їм необхідно допомогти, ви ж розумієте. То їм треба паливо, і якби вони не прийшли, ми звертаємося до депутатів, вони нам
негайно, не відмовляє ніхто. Допомагають. Як зазначила Лариса Хараїм, завдяки допомозі благодійного фонду імені Олексія Ставніцера завжди є можливість прийти до осель таких родин та допомогти. Успішно вирішується також і питання з паливом. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС-ТВ бажає вам здоров'я, прихильності, долі і процвітання. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.